Співачка Мерая Керрі схудла і може дозволити собі носити ультракороткі сукні. Ще рік тому зірку звинувачували в надмірній вазі, що досягала 120 кілограмів. Тоді вона шокувала своїми далеко не ідеальними формами. Та все ж Мерая наважилася на небезпечну операцію з бандажування шлунку і нарешті повертається до звичної ваги. Білкова дієта, багато овочів та риби. Саме в цьому секрет схуднення, зізнається співачка. І, здається, її повернення до вже втраченого звання секс-символу тільки починається. А от інша співачка, Кайлі Міноук, ймовірно, знову переживатиме нервовий зрив. Адже днями одружився її екс-бойфренд, актор Джошуа Саса. Довго краси не ходив одинаком. Всього через півтора року після завершення стосунків з Кайлі він пішов під вінець з австралійською актрисою Луїзою Ейнсворт. Розрив, який стався тоді, настільки вибив Кайлі з рівноваги, що в неї був нервовий зрив. 48-річна співачка, яка пережила рак і декілька нестерпних розставань з коханими, заявила: «Те, що сталося, величезний досвід для мене. Цього не мало статися, але тепер нічого не вдієш. У мене не було ідеальних стосунків. Можливо, мені просто не судилося їх мати». Співачка у свої 48 так і не стала матір'ю. І далі дивіться – топ знаменитих жінок, які свідомо відмовилися народжувати дітей. Співачка Патрісія Кас зізнається, що в неї жодного разу не виникало бажання народити маля. Здоров'я жінці дозволяло вагітніти, але, як пише преса, вона робила аборти, щоб не ростити небажану дитину. «Я багато разів вагітніла, не бажаючи цього. І щоразу я впадала в паніку. Коли це ставалося, я жодного разу не була закохана так, щоб хотіти дітей. Я закохана лише в свою професію, все інше під питанням. Тому щоразу я приймала рішення і ніколи не вагалася». Нині у свої 51 жінка самотня і поруч лише улюблені собаки. 49-річна акторка Рене Зельвегер теж так ніколи й не відчувала щастя материнства. Зірка впевнена, кожна жінка має право сама вирішувати, потрібна їй дитина чи ні. Тому вибирає власний спосіб реалізації – кар'єру. «Я ніколи спеціально не планувала стати мамою і пливу за течією. Взагалі, кожна жінка має право на вибір. А наявність чоловіка і дітей уже давно не є показником зростання жінки як особистості». Фотомодель і королева бурлеску Діта Фонтіс упевнена: «Діти мають народжуватися тільки в люблячих сім'ях, жінками, готовими до материнства. А в її житті, зізнається екс-подруга Мерліна Менсона, не було чоловіків, яким би хотілося подарувати спадкоємців». Та якщо ви таки наважилися стати батьками і вважаєте, що діти – це найбільше щастя, дивіться далі, як вберегти малюка від небезпеки на дитячому майданчику. Синці, зміщення хребців або навіть переломи рук та ніг. В Україні, за статистикою, кожна п'ята травма, з якою звертаються до дитячого травматолога, була отримана саме на дитячому майданчику, який має бути цілком безпечним. А ось у Європі ситуація з дитячими майданчиками зовсім інша. У країнах Євросоюзу дитячі майданчики розміщуються далеко не на всіх подвір'ях. Але кожен з них – це втілення дитячих мрій про веселі пригоди і розваги. Типових майданчиків просто не існує, а деякі з них більше нагадують не комплекс атракціонів, а справжні витвори архітектурного мистецтва. У всіх країнах діє єдиний стандарт безпеки. Тому, наприклад, у Норвегії на кожному майданчику стається лише 1-2 нещасних випадків на рік. А в Німеччині навіть існує така професія – інспектор дитячих майданчиків. Щороку вони перевіряють 1500 об'єктів. Тому смертельні випадки і тяжкі каліцтва на європейських дитячих майданчиках бувають не частіше, ніж раз на десятиліття. У «Все буде добре» звернулася мама по допомогу. Її дитина отримала травму саме на дитячому майданчику. З цією ситуацією ми сьогодні розберемося за допомогою моїх гостей, а також експертів, дбайливих батьків і спортсменів – Тимур Мазур та Марина Узелкова. А зараз зустрічайте Олександра. Вітаємо, Олександр. Здравствуйте. Слухаємо вас. Що сталося? У мене є дочка, їй 2,5 роки, зовут її Поліна. Ми багато часу проводимо в дитячих площадках. Це було приблизно місяць назад. Ми гуляли на площадці, моя дочка гуляла з м'ячиком. М'ячик вона підкинула, він укатився в сторону качелі. Мой ребенок побежал за мячиком, я просто находилась на той дистанции, потому что я не могла предотвратить, чтобы она не ударилась. Я не успела добежать. И моего ребенка качеля ударила в лоб. У меня началась паника, у меня ребенка разбитый лоб, она плачет, у нее идет кровь. Я, понятное дело, я срываюсь с места, беру все вещи, беру ребенка, бегу домой.
обрабатываю рану, вызываю врача на дом. Благо, все обошлось, ни сотрясения мозга, ничего не было, но, к сожалению, шрам остался в ребенка. Чому ви вважаєте, що проблема саме у майданчику? Этого не могло бы не случиться, если бы качеля была ограждена забором по периметру, либо находилась дальше от того места, там, где дети бегают, гуляют. Не продумано все для безпеки детей. Где ты гуляешь с детьми? Я гуляю, конечно, на площадке. Возле дома есть у нас площадки, и меня дети буквально, они меня выводят туда погулять. Они говорят, папа, мы хотим на площадку. А таких прикрых випадків с твоими діточками не было? И, конечно, такие случаи бывают. Да, там где-то какой-то ушиб, то выпали там с качели, то или еще что-то. Все, но благо, что заканчивалось все хорошо с моими детками. У меня много было таких випадків, когда Роберт травмувався саме на майданчиках. Была такая качеля, яка дуже швидко крутиться. Роберт за своєю неуважністю біг, оглядався на мене. Я йому якраз в цей час кажу: «Роберт, будь обережен». І він впав, і якраз його вдарила ця качеля. В нього була дуже велика шишка. У нас є експерт з безпеки дитячих майданчиків Роман Копитін. Я по роду своєї діяльності займаюся встановленням дитячих майданчиків. І одного разу просто спало на думку поїхати з колегами до Великобританії. Там є така Королевська асоціація запобігання нещасних випадків. У них є великі статистичні дані. Коли травмувалася дитина, лікар завжди запитає, на якому виді обладнання, там, як це сталося. Вони все фіксують. І збирають статистику. Я не можу про нашу країну похвалитися, що у нас діє той стандарт безпеки європейський. Вони економлять? Ні. Они сначала приходят, к ним приходишь и говорят: ребята, почему, вот я смотрю вот эти майданчики дитячие, да, сначала были качественные оборудование, качественные материалы, да, а сейчас какая-то не железо, а фольга. Они мне говорят, сам директор говорит: ну ты знаешь, надо же когда-то деньги зарабатывать. Я влаштувала у социальных мережах флешмоб с хештегом «Майданчики-вбивці». Вы можете подивитися, будь ласка. Батьки під таким хештегом публікували фотографії дитячих майданчиків, де діти ризикують своїм життям. Як бачите, проблема існує розповсюджена усією Україною. Крім того, деякі батьки не лише от надіслали фото, а створили ініціативні групи для того, щоб дійсно вирішити проблему. Я відрядила до них юриста і експерта з безпеки дитячих майданчиків. Подивимося, що з цього вийшло. На перший погляд, звичайний дитячий майданчик. Подібне є на кожному другому подвір'ї. Але ініціативна група батьків вважає, що малята, граючись тут, ризикують здоров'ям. Експерт з безпеки Роман Копитін та юрист Вікторія Новохатько відгукнулися на їхнє прохання про допомогу. Які приховані загрози можна виявити в об'єктах дитячих майданчиків, скоро дізнаємось. А просто зараз – екскурсія від батьків. Постоянно маленькі діти підпадають під качелю. Вот этот вот бортик у песочницы, он очень острый. Вот любое падение, это не то, что ссадина, это травма может быть серьезная. Машины проезжают, вот есть дыра в заборе, дети могут выскочить, попасть под машину. А ось молодий батько Олександр вважає, що жінки прискіпуються до дрібниць. Та нормальні ці площадки, ви ще не бачили других площадок. Тут ще можна нормально дітям кататися. Ви посмотрели на другі, ви походили. Вислухавши батьків, Роман Копитін готовий оголосити професійний аналіз усіх небезпек цього майданчика. Качелі, вони не можуть бути частю комплексу ігрового. Вони повинні бути окремо. Вони, да? Коли ребенок з'їхав, да? Он ищет пути для ігри. І от я, ребенок, вибіжав, і чому-то я ударяю саме катаючихся дітей. Точно так же ігровий комплекс. Видите, здесь фанера, вона вже потрескана, вже є ризики отримати якісь травми. Проте молодий татусь вперто відмовляється бачити в гірці якусь серйозну небезпеку для дітей. Вона ж вроді нормально з виду, нормально покрашена, от крепкая. Доволі, можна сказати, неплохая. Здається, молодого татка не переконати. Однак Роман Копитін недарма привіз собою цю таємничу валізку. Що в ній ховається, скоро дізнаємось. Я впевнена, що усім батькам, які присутні сьогодні тут, є що сказати з цього приводу. Марина Шевченка, будь ласка, де ти гуляєш з дитинкою, з донечкою? На площадках. І, звісно, перший вопрос номер один, який мене цікавить. От
куда обращаться, кому жаловаться, или каждый раз винить себя. Ми сьогодні про це дізнаємося. Ви, напевно, будете знати, як діяти, якщо ви бачите, що дитячий майданчик небезпечний. Ви зверталися до яких інстанцій? Знаете, я в этих инстанциях, наверное, все-таки разочарована. Ответа было всегда ноль. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб змусити відповідальних осіб відремонтувати, довести до належного стану майданчики, за які вони і мають відповідати. Наскільки це легко взагалі, чи можливо це, ви дізнаєтеся дуже скоро. А поки що ще батьки, які мають що розповісти. У мене от історія по поводу качества дитячих площадок і качества їх виготовлення. Так. Була звичайна от карусель, поставили, спустя где-то 2-3 місяці розболтались болти всі, почав этот диск, так, который должен быть стационарным, слетать. Дети падают, синяки, ушибы. Позвонили в фирму, они приехали, вкрутили те же самые болты, взяли 250 гривен с родителей и уехали. Еще и гроши взяли. Да. Через 2 недели ситуация повторилась, только уже болты сломались. Это какого качества должны быть болты? В результате я психанул, так, и просто эту карусель заварил. Правильно. И с тех пор нету никаких проблем. У нас, на жаль, в Україні виробники на наших майданчиках тестують своє обладнання. Але в Європі ситуація інша. Перед тим, як встановити яке-небудь обладнання, лабораторія тестує це обладнання на відповідність стандарту безпеки. Я вас, Романе, зараз слухаю і от, дивуюсь. Да? Є певний ланцюг, що є відповідальні люди за те, за те, за те. А в нас... Я була свідком у Відні ситуації, коли дитина з гірки скотилася, і от вона плаче, мама тут злякалася. Через 3 хвилини поліцейські і швидка. Так. Я от в шоці була. Вікторія Новохатько, юрист сьогодні з нами, і теж мама. Так. Скільки дитинці? Моєму сину 4 роки. 4 роки. Я з ним гуляю на всіх дитячих майданчиках, окрім тих, що я можу побачити своїм оком, навіть своїм юридичним оком, не професійно-технічним, да, що вони небезпечні. А як це юрист може визначити? А я читала наші державні будівельні норми. Я вважаю, що краще такі випадки попередити, тому що чекати, що щось трапиться, і ви підете притягати до відповідальності винних осіб. Ну, притягнуть того, накладуть на нього штраф 1700 гривень. Коли вам це компенсують, чи достатньо буде цього? І треба звертатися письмово, це обов'язково. Тому що усне звернення, вони не несуть ніякої нагрузки. А чи буде більш ефективним, Вікторія, якщо батьки об'єднаються? Це психологічно, все одно це впливає на посадових осіб. Безумовно, оці відповідальні особи будуть намагатися перекласти відповідальність на матусю, так, що вона не догледіла. Як вирішується, хто ж все-таки винен? Довести це вкрай складно насамперед. Там експертиза якась буде? Експертиза повинна бути обов'язкова, але відповідальність може бути не тільки за те, що дитина травмувалася вже на майданчику, це все як наслідок. Відповідальність має бути за те, що вона, цей дитячий майданчик, він не відповідає цим державним будівельним нормам. Увага на екран! Ми продовжуємо слідкувати за нашими активістами. Отже, на дитячому майданчику експерт з безпеки Роман Копитін переходить до найцікавішого. Адже саме зараз протестує звичайний український майданчик європейськими гаджетами. Це наш ребенок. Ми садимо нашого ребенка. От у нього капюшон на куртці, да? От він з'їжджає, да, у нас. І ми бачимо, що є можливість зацеплення цієї фурнітури в горки. І бачимо, що ребенок не може з'їхати. Видите, то есть ребенок зацепился, а зацепился он капюшоном, и у него вот в данный момент происходит удушье. Здається, у молодого батька починають потроху розкриватися очі. Та задушення дитини на звичайній гірці – це ще не все. С бортиком проблема следующая. Вот этот среднестатистический палец ребенка. И вот он съехал, и у него происходит защемление, и он, соответственно, получает травму. Для кожної частини тіла дитини в Романа Копитіна є окремий європейський пристрій. Они используют вот такие приспособления, которые имитируют вот голову ребенка, нога ребенка. И главная идея, чтобы ребенок на высоте не попал в ситуации, в которой он не может сам себе помочь. То есть, если у него проходит нога, у него, соответственно, должна и пройти голова. И вот видите, здесь лестница, проходит нога у ребенка. То есть нам нужно быть уверенными, что пройдет голова. Вот здесь, кстати, видите, с этим все нормально. Здесь производитель предусмотрел функции лазания. Да, он это сделал
правильно с точки зрения безопасности, но качели, опять же, он не должен был здесь ставить. Наші українські будівельні норми, вони іноді, ну, пишуть такі дурниці. Пала дитина з якоїсь висоти, да? Є у нас зазвичай на майданчик такий пісочок, такий втрамбований роками, проросший травичкою, так? І котячими фекаліями. І нам приходить відписка від ЖЕКу, що згідно наших державних будівельних норм, ущільнене піщане покриття, воно теж є переліку безпечних покриттів. А що ж робити, якщо ЖЕКи не хочуть встановлювати гарні майданчики? Бо їм це, я так зрозуміла, невигідно. Купуючи обладнання так. в Україні, не є обов'язковою вимогою наявність сертифіката безпеки, тому що в Україні його не існує. Є єдиний сертифікат СЕС, жодного контролю безпеки, провели тендер, є майданчик, угу. який має ЖЕК, потім його експлуатує, витрачає гроші на технічну підтримку технічного стану, все інше. Але ЖЕК не є професіоналом, він має побачити цей сертифікат безпеки, його має хтось видати. На жаль, в Україні видати такий сертифікат немає жодного інстанції. І тому це приладдя, за допомогою якого ви там безпеку з'ясовували, це ви привезли звідки? Так, так, це саме те приладдя, за якими ТЮВ лабораторії в Німеччині тестують на безпеку всі елементи. Угу. У нас виробники, якщо ви можете, дуже часто помітити, на ігровому обладнанні вішають такі стікери. Вага одного користувача має бути не більше 75 кілограмів. Та як моя дитина, мій хлопчик, щось сталося, йому потрібна допомога. Я зі своєю вагою не можу зайти на цей майданчик, і я можу там щось зламати. Тобто вже вони перекладають відповідальність на батьків. Попри такі явні небезпеки на дитячому майданчику, щодня ми у зоні ризику прихованих небезпек – вірусів, що активізуються у цей період. Аби запобігти сезонним застудам, рекомендують приділяти увагу зволоженню та захисту слизової оболонки носа. Вважається, що натуральний розчин морської води, збагачений мінеральними солями та мікроелементами, дбайливо догляне та очистить носики від народження. Продовжуємо дивитися наше розслідування. На дитячому майданчику молодий татко, попри застереження Романа Копитіна, продовжує гойдати дитину на гойдалці. Експерт поспішає роз'яснити всі небезпеки такої розваги. Європейський стандарт нам говорить о том, що у нас должна бути тільки гибкий підвес. Цепь или канат. Если мы симитируем катание ребенка, представим, что он упал с качели, да, он травмирует ребенка, то есть очень серьезно, потому что сиденье находится на уровне шеи, головы, там, 3-4-летнего ребенка. Также хотел обратить ваше внимание вот на этот балансир. Было предусмотрено здесь амортизация, да, но это она уже не работает, не справляется со своей функцией. Дети получают очень большой удар на позвоночник, когда катаются здесь. Тут можно было или заменить на аналогичные, но новые, которые будут работать, или просто вкопать дві автомобільних покришки, і тоді це буде нормальним амортизатором на довгі роки. На сам кінець Роман Копитін нарікає на загальну занедбаність території. Це дерево вже воно износилось, діти можуть травмуватися, отримати якісь занози. Нарешті батько Олександр переконується, що звичайний на перший погляд майданчик приховує безліч небезпек. Ми согласні з вами на домініатному ті качелі. Ми хочемо безпокоїтися за наших дітей. Експерт з безпеки свою просвітницьку роботу виконав. Далі допомагати батькам береться юрист Вікторія Новохатько. Зараз я вам пропоную, щоб це все не залишилось на словах, пройти безпосередньо до ЖЕКу та залишити свою заяву, чекати від них не тільки відповіді, а й дій. Вікторія заповнює заяву, в якій прописано вимоги батьків до балансу утримувача, включаючи зауваження Романа Копитіна. І з колективною заявою юрист веде обурених батьків до ЖЕКу, який несе повну відповідальність за стан дитячого майданчика. Ми прийшли з колективною заявою. А можна нам зареєструвати її? Секретар ЖЕКу зустрічає групу батьків не надто приязно. А де начальник ЖЕКу? Начальник у цього приїде. Його люди не приїде. Ми почекаємо. Дочекавшись своєї черги, батьки під керівництвом юриста блокують двері начальниці ЖЕКу. Ми можемо зайти до вас на прийом?
Чим закінчиться зустріч з керівницею житлово-комунального господарства? Та чому після ігор на сучасних дитячих майданчиках хімік радить здати кров на аналіз? Не пропустіть ексклюзивну інформацію «У все буде добре». Дуже скоро ви нарешті дізнаєтеся, хто з дівчат, які брали участь у кулінарній битві, отримує шанс на романтичну фотосесію з самим Олегом Винником. Отже, фінал нашої кулінарної битви, яка триває вже тиждень. Дівчатка, я вас вітаю, ви такі молодці. Сніданок, який приготувала Вікторія. Обід, борщ, приготований Алою. І, безумовно, вечеря у виконанні Альони припали до душі Олегу. І сьогодні у вас є шанс навчити його готувати десерти. Зустрічаємо Олега Винника! Доброго дня! Боже, троянди! Дякую! Не забув? Де твоя вечеря? Де сніданок? А де обід? Олеже, ми добре знаємо, що ти обожнюєш солодощі, але не дозволяєш собі, бо тримаєш себе у формі, ти артист. Отже, у дівчат було завдання приготувати десерт, такий смачний, низькокалорійний, можна сказати, дієтичний, щоб і ти захотів навчитися його готувати. Дівчата, дайте як квити, вони вам заважатимуть готувати, давайте. Отже, три десерти найкраще Олег обирає. Бачу, запекла боротьба зараз буде. Буде гаряче. Так, то що, то ви розповідаєте, що ви будете готувати? Так, я готую дієтичний браун з нута. Вам завдання збити на блендері. Давай. Я мрію. Погнали. Бачиш? Є? Є. Висипаємо тарілочку. Пахне такою гороховою кашею. Пахне. Я нут замачила 11 часов. Добавляємо трішки води. Потім добавляємо одне яйце. Ну, Алочка, поки ти будеш там мішати, я піду до конкурентів. У нас мафіни з тикви по-українськи. Треба натерти. Давай натру. Беру гарбуза і тру. Для нашого рецепту нам потрібна мука, розпушувач і цукор. Все це перемішуємо. Сухі рідкі інгредієнти ми змішуємо в саму останню чергу, щоб мафін був повітряним. Скажи мені, хватить усього вже? Чи треба все стерти? Все треба. Все. Тут Олег без роботи не залишився, а? Спробуємо. Топти горіхи будеш? Отак прям. Ага. Це робити. Олеже, дивіться, ходіть трошки мені допоможете? Чоловіки мають справу доробляти до кінця. Ну, дивіться, я вже інгредієнти змішала, чекаю тільки вас. Я вже поспішаю. Та-дам! Ну що, вже приготували? Боже, це брауні ж, брауні, я обожнюю. Ну що, я натер. Файно? Дякую, файно, класно. Добре, піду я до конкуренції. Відпускаю. Ми готуємо кекс, моркляний кекс з яблуком. Вже змішала сухі інгредієнти. Сухі – це які? Це я замінила муку вівсянкою, перетертою, розпушувач і все остальне. А зараз від вас потрібно також натерти морпинку. Я так розумію, що ти усюди приходиш і треш, і треш, і треш. А я поки банан розітру. Давай. Да? А ну покажи, як ти це робити. Вибачте, ми вам заважаємо. Я тру. Що ти хочеш зробити зараз? Шоколад треба розтопити. До нашого кексу потрібно буде ще натерти яблучко. Це смачно, яблуко з моркочкою. Ой, прошу, так. І ще туди трішки горішки. Дуже корисно, до речі. Дуже корисно. Я, до речі, зранку п'ю фреші. Яблучно-морквяно-буряковий. А я грейпфруктовий. А ще знаєш, який люблю із цей, із селери? Це для нас чоловіків, це для наших чоловіків, так. Ми з білі, нут. Потім додала я какао-порошок, одне яйцо, дві ложечки меду, розрихлитель. Чудово. І тепер ми вже будемо пікати, чи як? Да. А, ще шоколад. Ще шоколад. Шоколаду багато не буває. Взагалі буде, мабуть. Все перемішуємо. Він дієтичний, він зовсім від нього не поправишся. Без муки, без сахара. Якесь чудо. Тепер ми викладаємо формочки.
Я змащую формочки вершковим маслом. Зараз будемо викладати кекс. Ось, бачите, який гарненький получився. Ага, ага. Ось. Так. Формочки ми вже змастили. Маслом також ковно? Так, так, так. До речі, без цукру, без борошна. Перетерла сухі інгредієнти. А ти що, Олегу, кажи? Щось ти просто, ну вже, забула все. Так, що ти перетерла? Перетерла вівсяні пластівці з розпушувачем, добавила яйце, потім кефір та добавила морквочку натерту вашими руцями. Слухай, як воно триматися буде? Без борошна? А є ж розпушувач. На морквочці, у мене морквочка довгенька така. Та пом'яла банан. Банан також робить ефект. А, ще ж банан. Да, є ж. Тальон, розповідай, що у тебе там. Зараз ми змішуємо рідкі інгредієнти. Я буду збивати, що? Взагалі-то це ініціатива, яку проявляє зараз Олег. Це вже друге ти допомагаєш Альоні, так? Мені подобається просто, я вже давно це не робив. Я взагалі ніколи не випікаю. Ви так запоминаєте дії, так зранку зможете собі приготувати десерт на швидку руку. Так, звичайно. Знаєте, я коли готую і слухаю ваші пісні, в мене страва набагато смачніша виходить. От. Ну давайте, ви співаєте і наші кекси вийдуть набагато смачніші. Давай. Зорі про зорі в горі, вам спиться чи не? Спиця, вила на місяць новий, молода вовчиця. Іди ближче сюди. Вірила там у горі, хтось її почує, як її пахне любов, знову вона відчує. Є, бачиш, диви, і збилося, і там все підходить тісто. Зараз ми додаємо в наші мафіни. Це ж родзинки. Родзинки. Вже вимочені, додаємо так? Родзинки, так, вимочені, до речі. Для того, щоб наш десерт був солодким, ми натерли гарбуз, надавили горіхи, потім змішали яйце з кефіром. Це все потім змішали разом і дуже швидко це все перемішали. Я тут зібрала запитання від дівчат, які кажуть, ми фанатки. Яку частину свого тіла ви вважаєте найсексуальнішою? Його не видно. Апендицит? Якого? Який в мене ще є, до речі? Мабуть, серце все-таки. Дивилася мультфільм «Зачарований принц», у якому ви озвучували принца. А хто з героїв фільмів чи книжок вам найближчий? А мені дід Панас сподобався. Дивний вибір. Той, який сказав отак малята? Так. Щось мені здається, Олеже, що десерти якось схожі. Мені подобається, що тут є банан. І ще й змог. Ну давай банан у мафін, ще не пізно. Та давай. Отже, зараз всі готові відправляти у духовку. Яка температура, скільки часу запікаємо? Алла? Температура 180 градусів в духовці і запікаємо 20-25 минут. То ми також запікаємо 25 минут при 180 градусах. Також запікаємо 180 градусів на 25 хвилин. Одночасно приготуються. Так, так. Тут роботи. Ще є запитання. Мені здається, що ви ідеальний чоловік. Які у вас є недоліки? Я весь з одних недоліків. Ходячий недолік. Добре, не хочеш ти казати про свої недоліки? Послухай, що кажуть дівчата. Не можу придумати недоліка. Який тут недолік? Тоді спробує Альона. Альона. Щоб знати мої недоліки, треба ж бути не тільки зі мною. Перед сценою там чи там поруч стояти. Було б краще ще так, знаєш, на зірки подивитися такого до ранку. Это как предложение воспринимать? Та немає недоліків. Ну як я, якщо навалюється, можу сказати якісь недоліки. Ну добре, Алла заміжня вже, може вона скаже. Олег, наше солнышко, ми його дуже любимо. Даже якщо б якісь були нюансики, ми його все одно любимо. Слухай, ну це треба виправляти. Ну вони не знають твоїх недоліків. Ну хоч один дай, щоб ти на людину був схожий, так, а не принца. Так, у мене волосата грудь. Покажи, ми не віримо. Не покажу. Це настоящий мужчина. А оце така гра. Не можу намилуватися вашим волоссям. Воно таке блискуче та чудове, що здається, наче це перука. Як ви доглядаєте за своїм волоссям? Візьмі, так, дівчата, перевірте візьмі там. Візьми за хвостика таку, потягни. Можна, да? Покажи можна всім, що так, так, тягни. Та дужче. Та я не можу. Лице натягується, так що не перука. Ми... Це клас. Кожен день мию і шампунем, там, і цим, і з бальзамом. Волоси ваші. Пахнуть весною. Пахнуть весною.
Первое знакомство, когда я вас увидела, вот в первую очередь я обратила, когда вы из машины выходили, волосы, шикарные волосы. Так, дівчата, запитання важливе. Олег, ви для мене символ справжнього чоловіка. Я в це не вірю, але ходять чутки, що ви домальовуєте кубики преса перед виступами. Ну, якби я домальовував кубики, то я б їх показував. Для того, щоб їх показувати, вони мають бути, мені здається, в такій ідеалі. Коли ти займаєшся спортом і... Так, оцей кубик – це найскладніша частина м'язів. Та навіщо він лежить? От навіщо він? Реально, коли є кубики, ти відчуваєш, що ти працюєш правильно і харчуєшся правильно. Ідеально – це оцих на 10 кілограм ти маєш бути худішим, аніж твій зріст. У мене 1,79 м, то я взагалі-то маю бути 69 кілограм. А ти зараз? А я зараз трішечки піднабрав, я вже був до 77 зійшов. Так що малюєш? Правильно вона каже? Не малюю, не малюю і взагалі цим не займаюся. Ну, якщо можна кубики намалювати, то тоді можна і друге щось намалювати. Цікаво, що б ти собі намалював, якщо б була така можливість? Причепив би такі брови здорові. А щоб такий був, вийшов такий, оцими. І вуса такі самі, отакі. Десерти випікаються і одночасно завершився процес приготування. Ура! Діставати вже! Починаючи з понеділка, жінки, які вважають Олега Винника своїм музичним кумиром, готували на кухні спочатку сніданок у понеділок, потім у вівторок обід, у середу вечерю, а сьогодні нарешті і десерт. От наші фіналістки Віка, Альона, Алла дуже старалися сьогодні для того, щоб догодити тобі, Олеже. От жена тобі. От тарілочку. Зараз спробуємо. А я отако зараз. Брауні з нутом. Ну що, погнали? Я буду теж куштувати, що є. До речі, брауні, класичний брауні, там більше 1000 кілокалорій на 100 грамів. А тут 520 кілокалорій на 100 грамів. Спробую тепер наступний. Таку я візьму, диві. І мені дай. І тобі. Дівчата, хто буде щось їсти? На дієті. 330 кілокалорій. Маффін гарбузовий. Ой, родзинки як заграли. Музичний. Не вистачає шампанського. Спробую ще третій. Бачите, хитрун. Ти будеш, Надюш? А як же ж? Нічого не каже. Ага, оцих 330 калорій. А тут у нас скільки? 390. Так. Ну? Так. Морквяний. Так. То що? Брауні. Він такий збитий, дуже сухий. Тут, звичайно, Надю, ти теж би сказала, що зіграли ці родзинки. Так. Соковитість передають родзинки. Кекс морквяний. Так, яблуко натерли, банана поміняли, моркву натерли, всього там вистачає. Отже, головна інтрига. Я скуштувала десерти. Дівчата, молодці. По-перше, дійсно ми бачимо, що кілокалорій менше, ніж у традиційних. По-друге, ми бачили, що Олег брав участь у приготуванні. Отже, чоловік може приготувати. Все на твій смак. Отже, перемагає. І перше місце я даю кексу з морквою. Інтригант ти такий! Тому що тут багато соку. Я люблю, щоб було все сочне. Я не люблю, коли воно сильно сухе. У Вікторії було дійсно більш виграшне в плані Олега Винника. Це його просто. То, що він любить, там було все, присутствувало. Банан перемів! Що я вам хочу сказати? Дівчата, є переможниця! Дякую. Це Вікторія! Вікторія! Ми одразу сказали, лише одна з учасниць нашої кулінарної битви має нагоду отримати у подарунок фотосесію з Олегом Винником. Отже, Олеже, дякуємо тобі. Мені було дуже цікаво в цих всіх процесах знаходитись. Я обіцяю, я візьму до уваги декілька страв, декілька рецептів. Дівчатка, спасибо велике, будьте щасливі. Живі щасливо, багато і смачно. І щоб це було завжди для здоров'я корисно. І все буде добре. І все буде добре! Дякую! Принц
Вільям та Кейт Міддлтон дружили майже 6 років. До того, як одружилися. Як закохати у себе чоловіка, який з вами просто дружить? Про це знає Світлана Вольнова. Не пропустіть. Столичний ринок – місце, де можна купити продукти на будь-який смак. Але воно ніяк не в'яжеться з образом світської левиці. Цікаво, що тут робить Світлана Вольнова? Ко мне за советом обратилась девушка, которая работает здесь. Дело в том, что она испытывает симпатию к мужчине, который торгует рядом с ней. Но, несмотря на все ее старания, у них только дружеские отношения. И что она делает неправильно, за этим я и приехала сюда, чтобы наконец помочь ей выйти из френд-зоны. На базарі звичайна торговельна метушня. Та серед заклопотаних продавців є дівчина Руслана, яка мріє про дещо особисте. Світлана Вольнова приховано стежить за Русланою. Для маскування – капелюх та окуляри. Ой, большой кусок, я-то столько не съем. Спасибо. Извини, очень вкусно. Чоловік, в якого Руслана таємно закохана, це Ярослав, продавець фруктів, котрий працює поряд з дівчиною. Світлана відходить на безпечну відстань, щоб продовжити спостереження за друзями та з'ясувати, чому закохана Руслана ніяк не може вийти з френд-зони Ярослава. І так, вона несе йому кофе. І я уверена, що це вона робить по кілька разів в день. Іноді можна, але не так часто. Просто в этом убеждена. Он пьет кофе, наслаждается жизнью, а она таскает тяжелые ящики. Вот возьми еще вот тот побольше ящик и сделай себе грыжу. Угу. Именно так она и поступает. А он, как ни в чем не бывало, вообще не обращает внимания на то, что она просто корячится под грузом вот этих ящиков. А она постоянно в состоянии, как женщина, которая полит грядки. Ужасно. Поки Руслана тягає ящики, Ярослав заглядається на фактурну блондинку. Если женщина будет продолжать в этом же духе, значит, ничего ей хорошего не светит. Она будет ломовой лошадью. Дівчина вже принесла йому каву та потягала замість нього ящики. І нарешті вирішує трохи пофліртувати з Ярославом. Подошла к нему. Чувствуется, что рядом с ним просто млеет. Стоит рядом, ноги на ширине плеч, руки в боки. Да, и плюс ко всему, конечно, вот эти жесты великие. Вот этот ее нагиб, прогиб и походка, абсолютно совершенно мужская, не делает ее женственной. Просто кошмар. А по поводу одежды, этот дресс-код называется «Никогда не выйду замуж». Притом, мне кажется, что даже Ярослав выглядит куда более сексуальнее, чем наша прекрасная девушка Руслана. Ситуация настолько запущенная, что я даже себе представить не могла. О, наконец-то, хоть что-то случилось. Он прошел, задел ее спину, хоть бы чуть-чуть улыбнуться как-то, отреагировать на это. Кінець робочої зміни. Для Руслани це останній шанс спробувати якось спокусити колегу, який їй подобається. Что это за похлопывание по плечу? Разве это женский жест? Бум-бум. И пошла. Конечно, пошла походкой маленького мамонтенка, притом обиженного. Ну разве же так ходят девушки? Я знаю, как исправить эту ситуацию. Хотя, могу вам сказать, будет достаточно сложно. Світлана Вольнова вже зафіксувала всі Русланині помилки, а тепер час для ексклюзивного майстер-класу зі зваблення. Вот ты меня просила приехать к тебе, вот я здесь, Руслана. Рассказывай. Ну, Ярослав мені дуже подобається як хлопець, але він не бачить мені дівчину, а тільки свого друга. Я їй приношу йому каву зранку, ми інколи ходимо разом гуляти по місту. Я завжди його підтримую в розмові і по роботі йому допомагаю, але як змінити ситуацію, я не знаю. Тобто ти вважаєш, що якщо ти во всьому проявляєш ініціативу, а значит, мужчина должен в тебя влюбиться, да? Думаю, что так. Боже мой, какое это заблуждение. Скажи мне, как часто ты ему покупаешь кофе? Почти каждый день. И это мужчина должен дарить тебе и подарки, и цветы, и кофе. А потом, если все получится, и кофе в постель носить. Понимаешь? Поэтому с кофе завязываем. Вот это вот постоянное, что ты таскаешь ящики. Ты всегда так себя ведешь? Да. То есть ты совершенно не позволяешь ему проявить свою мужскую силу. А как это сделать? Вот, например, ой, Ярослав, что-то у меня тут поясница. Помоги мне, пожалуйста, я так натаскалась этих ящиков. И смотреть ему в глаза. Третий момент. Вот это твоя поза. Ты девушка.
У тебя великолепный бюст, у тебя красивые пухлые губы, у тебя великолепные ямочки, у тебя блестящие глазки. Вот так, когда смотришь ему в глаза. Как ты это делаешь? Просто смотрю и все. А ты должна смотреть ему в глаза и говорить ему глазами приятные слова. Ты невероятно привлекательный мужчина. И потом вот этот женский взгляд, когда ты мужчине подаешь сигнал. Сначала ты смотришь ему в переносицу, потом ты смотришь ему в глаза, и потом ты смотришь ему на губы. И если мужчина тебе начинает отвечать глаза, губы и бюст, да, соответственно, он показывает тебе симпатию как женщине. Насчет бюста я согласна. Когда ты так красиво наклоняешься, мне нравится. Я понимаю, что ты таким образом его ловила на бюст, да? Но брюки. А что? Я понимаю, что неудобно таскать ящики. Ты же скоро ящики таскать не будешь. Я бы хотела, чтобы ты ходила в длинной юбке или в длинном платье. Тебе это очень пойдет. У тебя же есть такая одежда? Есть. Тем более, что женская щиколотка, она иногда возбуждает намного больше, чем все открытое и откровенное. Одевайся элегантно. А еще вот эта ужасная ошибка, ну я просто краснела за тебя. Когда уходила, так подошла, так бу-бух. Ты должна подойти к нему, улыбнуться и пойти красивой походкой так, чтобы он оторвался от своего телефона и смотрел тебе вслед. Русланочка, только что мы проговорили все твои ошибки, и сейчас я расскажу, как их исправить, чтобы, наконец, из френд-зоны ты вошла в зону любимой девушки. Начнем себя любить. У тебя должна быть осанка. Ты будешь носить платье. И когда ты чувствуешь себя не очень хорошо, ты берешь и делаешь вот такое упражнение для ушей. Массируешь свои ушки. Начинай, чтобы у тебя никогда не было этого поникшего взгляда. Мужчины не любят усталых и уставших женщин. Сразу афродизиаки свои. Раз, раз, раз. Выработала. Помассировала где-то 30 секунд. Иногда 1 минута. И все, ты снова в отличной форме. И знаешь, вот хвостик у тебя. У тебя же красивые волосы. Вот сними этот хвостик красиво. Хорошо. Вот, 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 вот. Да, да. Но не так все просто. Вот. О, боже, ну такое же другое дело. Слушай, ну, да ты даже правильно расчесываешься, все как надо. У тебя просто женская природа, она внутри. Да, вот так сделала свои волосы, красиво посмотрела через... Вот мне очень нравится. И ты знаешь, у тебя невероятно симпатичные губы, поэтому я бы подчеркивала и губную помаду. А я хочу подарить тебе помаду, ту самую, которую ты будешь наносить каждое утро. Спасибо, перед тем, как идешь на работу, ты увидишь, что твой Ярослав будет смотреть чаще на твои губы и захочет тебя поцеловать. Прощание, да? Ты теперь знаешь, как нельзя уходить. Я знаю, как нельзя. Как нужно? Во-первых, нужно уходить легко, с удовольствием. Просто смотря ему в глаза и как-то так пока-пока. И когда он захочет тебя поцеловать, приблизиться к тебе, ты поймешь, что эта цель уже достигнута. Чуть-чуть его к себе подпусти и сразу не давайся. Дашься на второй, на третий раз. И тогда он будет твои замечательные губы целовать каждый день, если тебе этого захочется. Поняла? Да. В общем, я вижу, что глаза блестят, помада есть, бюст на месте. Тогда в добрый путь. Спасибо. Я жду от тебя результатов, и я очень в тебя верю. Давай обнимемся. Минає тиждень. Світлана Вольнова знову приїздить на ринок. Цього разу, аби впевнитись, що Руслана засвоїла уроки. Здравствуйте. А, хочу персики у вас вибрати. Привіт, ну як діла? Зараз все побачите. Ой, не могли б ви мені допомогти? Ярослав, будь ласка, перестав ящик. Щось справді змінилося. Варто лише Руслані покликати Ярослава на допомогу, як той залюбки виконує завдання. Який ти сильний, справжній чоловік. Ой, замечательно. У вільний час, поки немає покупців, жіночна Руслана вже не тягає ящики, а підмальовує губки. О, красиво виглядиш, потрясающе. Дійся, диви. Дякую, дякую. Світланині поради працюють. Тепер Ярослав приносить каву Руслані, а не навпаки, як було ще тиждень тому.
Здається, стосунки Руслани та Ярослава вже вийшли далеко за межі звичайної френд-зони. Переконавшись, що її підопічна засвоїла уроки, Світлана Вольнова вирішує купити додому трохи екзотичних фруктів. Можете мені допомогти віднести до машини? Пожалуйста, всегда рад. Моя теорія оказалась верна. Ні один настоящий мужчина не устоїть перед красотою і женственністю. А дружба – это хорошее начало для романтических отношений. Это были советы от Светы. Пока! Що, Світлано, твої поради працюють? Уже після першого побачення друзі Руслана та Ярослав стали гарною парою. І їхні щасливі романтичні стосунки тривають. За статистикою, 95% жінок, які мають зайву вагу, комплексують через це. Як позбутися комплексів та мотивувати себе на схуднення, знає комедійна акторка, стендапер та просто шикарна жінка Марина Поплавська. Слухай, напевно, куди б ти зараз не прийшла, і до мене у тому числі, одразу компліменти. Помолодшала, пострункішала. Приємно? Приємно, звичайно, приємно, безумовно. Марина Поплавська – комедійна актриса та одна з найкращих жінок-стендаперів України. Заставила мужа повесить шторы. Жалуется, что у него болят руки. То, что у меня болят плечи, тебя держать, тебя не волнует. Уперше вона прославилася, виступаючи в команді клубу веселих і кмітливих «Дівчата Житомира». Ех, пирожки, пирожки, що ж ви со мною-то зробили? Нині Марина гастролює по всій країні з колективом «Дизель Студіо», регулярно з'являється на телебаченні в гумористичних шоу та ще й встигає викладати українську мову і літературу в школі. А віднедавна актриса стала натхненням для всіх жінок, котрі борються з зайвими кілограмами. Побачивши зміни в Марининій зовнішності, її прихильники навіть не сумніваються – без кохання тут не обійшлося. Я прям так і запитаю, скільки кілограмів? Ну, майже 20. Взяла себе в руки. Супер! Ми обов'язково сьогодні дізнаємося деякі секрети, як Марина позбулася зайвої ваги. Це ми зробимо на кухні. Ти ж пообіцяла, що розкриєш рецепт якоїсь смачненької страви, так? Стосовно от гарного вигляду, і коли жінка так молодша, як ти, там не лише бувають зміни у фігурі, у статурі, скажімо, якщо кохання... Ми розцвітаємо. Так, так. Ні, ну, кохання – це само собою, воно, це почуття вже давнє, як кажуть, не цьогочасне, але почуття любові до себе. Жінки ж, які мають зайву вагу, вони обов'язково комплексують дуже. Отже, комплекси були? Звичайно, як у будь-якої людини, яка страждає зайвою вагою, ну, у нас відставлення до людей зайвою вагою зрозуміло яке. І ось людина, підхоплена цим виром, нелюбові якоїсь, вона переносить цю нелюбов до себе. Ти себе. Про себе зараз говориш? Да. Це в твоєму житті в таке відбувалося? Я відверта і щира людина на рахунок цього. А відбувалося тому... з якого часу? Вже усвідомлено підлітковий вік, коли вже почалося якісь перше кохання, там якісь... Цькували? Ні, не можна сказати. У нас була дружна компанія, ми займалися волейболом. Незважаючи на зайву вагу вже тоді, ти все ж таки спортом займався. Молодець. 7 років волейболом займалася. Слухай, а як так відбувалося, що спортом займаєшся, активна, весела, а зайва вага є? Ну, напевно, щось таке внутрішнє. Тобто це фізичні, так, це вже все ж таки, фізичні моменти, не психологічні моменти. Це вже потім, коли ти усвідомлюєш вже старший вік, ти студентка, діапазон знайомих, з протилежною статтю і тому подібне. І вже відчуваєш, що десь... Це вже... заважає. Да, це заважає. Зайва вага таки заважає. Заважає. От пам'ятаєш ситуацію, коли ти плакала через те, що от зайва вага тобі просто не дозволяла побудувати стосунки? Було таке, було таке. Дуже рідко, тому що мені на допомогу дуже прийшов КВН. І там комплекси, вони невидимі, тому що там потрібні характерні актриси, різні. Маленькі, великі. Тут, дякуючи КВНу, на багато років він мене позбавив. Тобто знайшлося цей плачів Ярославни і тому подібне. Я все-таки знайшла одушину. І в принципі мені було комфортно, якщо чесно. Ти,
Моя вага, мій зовнішній вигляд допомагає мені створити кар'єру. Усі задоволені. Всі бояться чіпати, так. Коли ти її не чіпай. Так, а що ти могла такого сказати, що аж чоловіки побоювалися? Ну, одного разу такий комплімент в маршрутці до мене прозвучав. Каже, жіночка, ви така велика, ви відійдіть, тому що я не зможу повз вас пройти. Ага. Я не втрималась і відповіла. Кажу, чоловіче, добре, я хотіла б, щоб ваші розміри співпадали з моїм. Та-дам! Все ж таки, зброя сміх. Зброя, це твоя сміх, зброя? Це величезна. Це, сміх – це моя єдина зброя, перефразуючи класика. І захист. Захист був. Захист. А коли ти відчула, що в тебе є ця зброя? Бо кажуть, ой, дівчата, що вони і жартувати там не вміють. Не смішно. Ну, ми, напевно, вже були такою командою, дівчата з Житомира, і ми завжди шуткували, напевно, на грані фоли. Ну, вже нібито жарт має стати чоловічим, а він ще залишається жіночим. Так це від народження такий талант? Дід мій Петро Людвікович, він знав багато гумористичних польських пісень, тому що родина польська, так, і батько. І я в школі, що я робила, чим я відрізнялася, я пародії, Надюш, робила на викладачів. А коли ще вчителька зайшла і застукала мене за цим процесом, я знаю, Поплавська, що ти мене кривляєш. Я кажу, не кривляю, пародірую. Слухай, і ти знала, що у вчителів нелегке життя. І все ж таки вирішила стати вчителькою. Да. Є ключова книга, яка сприяла тому, що я стала вчителем. Це Нечуй Левицький, Кайдашева сім'я. Ого. І мені так подобалися ці міжособистісні стосунки в сім'ї. Свекруха, невістка, Кайдашиха, Мотря, Милашка. Я була настільки залюблена в цю повість, що все, мій вибір був вирішений. Я філологом буду і вже, слава Богу, більше 20 років. Вчителька. Вчителька. Повинна бути найкраща. В мікрорайону нашого жителька. Каже Вітя Бронюк. Було? Коли що популярність тобі заважала у особистому житті? На порозі квартири чи на порозі розмови особистої, приватної, я зіркою перестаю бути. Це а для яка мене ти там вдома? Та нормально, правда, з гуми класна, добра, всю душу віддам. І, в принципі, вже навіть не ображаюсь, якщо в душі будуть чорні сліди. Бог з ним, я їх витираю, змиваю і йду далі. Як? Що зробити? Ну, наслідили люди, ну, зробили. Ну, і чоловіки були серед людей, які наслідили? Були, були, щось гріха таїти. Але воно, напевне, підводить до чогось кращого. І як ти відчула, що от... Це, нарешті, людина, якій можна довіряти. Хімія. Хімія напевно, була все напевно, хімія. От. Чим взяв все ж таки? Показав свою силу емоційно. Показав свою силу слова, чоловічого слова. Хочеться великій жінці стати такою маленькою. Вдалося? Білою, пухнастою не вдалося, але меншою трошки. Думаю, який кайф, сидиш? В машині і думаєш так, мене везуть. Мене везуть, мені тут дові квіточку подарили, мені так добре. Такі маленькі емоції. А от як в тебе виникло все ж таки рішення, я так розумію, що ви вже були поруч з твоїм коханим чоловіком деякий час, що ти хочеш схуднути? Були натяки деякі. Йому хотілося, щоб ти... Так, але дуже такі коректні. Ну як це? Що це значить коректні? Була фраза, тобі, мабуть, треба зайнятися своїм здоров'ям. І я так в душі подумала, що необхідно таки зайнятися, тому що вже набридає на якомусь етапі колкості, такі голочки з боку людей. Для мене взагалі чоловік, який починає наше знайомство із фрази «красивого чоловіка должно бути много», мене розмова відразу чомусь закінчується, я намагаюсь ретіруватися, як кажуть, і піти. А тут рідна людина, чоловік, якого ти кохаєш, і він натякнув. І ти да, сама вирішила, собі сказала? Я вирішила, да. Я розумію, що, звичайно, виходиш на сцену, ти сам на себе дивишся. Чомусь ну, знімають знизу іноді камера, і ти вже... Починаєш на себе дивитися і казати, що да. Ти зараз знаєш, що таке гармонійне життя от щасливої жінки? Я почала сміятися знову, це вже не захист. Перша, єдина порада – перестаньте в угоду толпі ненавидіти себе. Перестаньте, просто возлюбіть себе. Кожен прийшов на цей світ з великою місією. Вона думає іноді, от я прибиральниця в школі чи прибиральниця в ЖЕКу. Я нещаслива, а вона ось на телебаченні щасливіша. Повірте, у нас одні й ті ж проблеми.
Але я не зможу так прибрати під'їзд, як це зробите ви. Кожна людина на цей світ прийшла з місією прибирати під'їзд. Це велике мистецтво. Без цього... А сміх? Ти радиш? І сміх раджу. А чи допомагає почуття гумору, таке побутове, як то кажуть, вирішувати проблеми у стосунках? Не весь час нагнітати, як кажуть, або там висіти чорною хмарою. Угу. Можна пошуткувати і в якійсь мірі, якщо вже стосунки, мені здається, що дівчата, будьте трошки меншенькі, ви так зменшиться, помовчіть. І це мене про схуднення. Да. І це така оптимістична нота нашої розмови. Я думаю, що вже час нам і на кухню відправитися. З великим задоволенням. Бо ще справжня жінка, у якому б віці, якої ваги вона не була, вона все ж таки... Любить готувати і любить поїсти. Підтримка балансу мікрофлори кишечника безперечно важлива під час схуднення. Спонсор показу «Лінекс». Баланс починається зсередини. Запрошую на кухню, все буде добре. От нам туди. І все буде добре. Та. Прошу. Дякую. На нашу жіночу царину. У нас буде страва, яку ти вживаєш, і впевнена, що від неї не повернуться зайві кілограми. Правильно? Ну, я впевнена, що так саме, тому що тут дієтичні продукти. Філе куряче, мандарини, чорнослив і горіхи. Цей рецепт підказав один шеф-кухар. Ми під час гастролей дуже багато міст проїхали. І ось в одному з міст мені сподобався цей рулет. І ми все-таки запитали шеф-кухаря, він милостиво погодився поділитися цим чудовим рецептом. Що буде? Спробуємо. Отже, це рулетики? Рулет фарширований чорносливом, горіхами і мандаринами. Я готова допомагати. З чого починаємо? Ми починаємо, звичайно ж, із обробки філе. Плівка розмотується спочатку. І філе ми розрізаємо не до кінця. А, робимо, як то кажуть, книжечку. Так, книжечку, так. А від яких продуктів, от коли ти вже вирішила позбутися зайвого, як то кажуть, від яких продуктів ти відмовилася одразу? Ну, найперше, що, звичайно, ну, це муки, але відмовитися повинна була від картоплі все-таки. Хоча картопля – це наша національна класна страва. Немає на столі картоплі, то нічого це немає, немає їжі. Так, немає їжі. А що ви їсти, якщо картоплю? Що ви їсти, картоплі немає, так. Муки теж відмовлятися від цукру і від хліба. Тобто і це вуглеводи? Вуглеводи, так. А замість них? Давай які чіпси, так, давай. Чіпси мається на увазі. Корисні. Так, корисні чіпси, так. До речі, ми відбили. І далі що з цим робити? Посолити, поперчити треба. Посолити, давай я тобі тоді давай, да. викладу урочисто, тут. Да. Так, нам потрібно два викласти, так? Так, ми вже зразу давай. Як правильно. Отак, щоб воно загорнулося. Угу. Диви, як в мене є тут. Разом. Сіль та перець. Ой, клас. Це тут взагалі. Тобі і сльози, да. і сміх да. одночасно. І сльози, і любов. А мені дай, будь ласка, завдання. Ми повинні чорнослив подрібнити, класний, да, подрібнити його. Угу. Так. Горішки серцевини залишаються у нас в такому ж вигляді, як є. Ще у нас залишилися мандарини. А вони тут до чого? Ну, по-перше, цитрусовий смак. І осінь – це починається сезон мандарин. Мандаринів. А там і Новий рік недалеко. Так, Новий рік. Який у нас чудовий набір, так? Чорнослив, горішки, мандарини. Прям такий жіночий насний. Не знаю. Мені здається, і чоловікам ця страва сподобається. І особливо хочу сказати, що мандаринки, щоб не відчувалась гіркота, необхідно не тільки забрати шкірку центральну, головну, але й оці малесенькі, такі тоненькі перепонки. Так. Ого, яка ти сувора. Та сувора страшна. Слухай, вдається тобі дотримуватися, як то кажуть, режиму дня? Ой, чого нема, в принципі, іноді того й немає, да, але намагаюся. Якщо є робота, треба, як кажуть, молити Бога, що вона є. І хочеться спати, а не можна. Так, да, не можна. А пане, спорт? Під'їм. Намагатися треба ходити, оце мені радили спеціалісти. Угу. Треба взагалі в ідеалі 8-10 кілометрів. Але, звичайно, мало. Получається, ну, 10 кілометрів. 10 тисяч кроків. 3-4, намагаюся. Так, це нормально. Це нормально. І плавання, сузір'я риби, так, що я дуже люблю цю справу. Що, віддавати тобі мандаринки, так? Я все говорю, а трудишся ти. А я з задоволенням тобі допомагаю, мені приємно. Що далі викладати? Думаю, що чорнослив.
Так, щоб нам була можливість його гарненько загорнути горішки. Я почуваюся, знаєте, як урок, і в мене вчителька, яку я люблю, і мені так хочеться їй догодити. Дитинко, клади, будь ласка, сюди оці горішки. Добре, а як по батькові? Францівна. Марина Францівна, а добре я зробила? Дуже прекрасно. Оціночка? Оціночка 12 балів. Дякую! Для того, щоб м'ясо було соковитим, ми його приготуємо в плівці. І будемо так ніжно. І плівка оця допомагає нам тримати форму цього рулету. Так. Да. А що ми будемо його запікати, смажити? Ні, ми його будемо на пару. На пару. Тому ставити одна воду? Один із моментів таких, де ставити воду, дієтично харчуватися, то необхідно все-таки звертати увагу на мультіпару, варки і тому подібне. Не можу тобі зараз забезпечити мультіварку, але от каструлька, і зверху шикарно поставимо частину з пароварки, і буде парова баня така. О, яка ковбаса вийшла гарна. Така шикарна, да, як то схожа така паштетна форма. Да? Ми ставимо решітку і зверху ми кладемо наше чудове блюдо. 15-20 хвилин. Після закипання. Смакота, після закипання ця смакота зробиться. Варися, варися. Горшочок вари. Розкрию секрет. Як правило, товстостінна лита каструля з кришкою може скоротити термін приготування страви та значно поліпшити смак. Дай, поки наша курочка готується, приготуємо на шпажках закуску, складовими частинами якої буде яйце перепелене, твердий сир. Так. Жінки повинні з'їдати твердого сиру в день на 80 грамів, щоб позбутися такої не дуже хорошої хвороби, як остеопороз. Там кальцій. Мідії. А це ще і афродизіак, до речі. Да, тобто да, для романтичної вечері саме те. І помідорки черрі. Диви, як сюди тобі, як то кажуть, урочисто підготувала. Ага, дякую, Боже, яка краса. А я міді. Ой. Та-дам! І так би вже їла. А ні, у нас закусочка. Мідії зазвичай додають стравам вишуканий середземноморський присмак. Вони насичують нас вітамінами групи В, а ми, дівчата, знаємо, що ці вітаміни відповідають за стан нашої шкіри. Ми беремо до рук шпаги. Ну, ми так, ми просто жартуємо, а от стосовно зайвої ваги, ти далі плануєш худнути? Іноді хочеться вже почувати на лаврах почувати. Але я розумію, що треба ще. Але говорять мені все-таки продюсери, що ти так не захоплюєшся, тому що світлий образ Марини Францівни, яка на сцені повинна командувати Женєю Сморигіним, треба такою жінкою не те, що бути така досвідчена, генеральша, можна сказати. Напевно, помідорка. Та. Звичайно, дозвольте. Будь ласочка, ага, я тут розфантазувалася. Чудово. Я думаю, краса неймовірна. Найкраще поєднання для мене, я відкрила під час процесу схуднення, що це каші, три ложки необхідно їсти. Ну, крім рису, крім манки, пшоняна, гречка, кукурудзяна. Можна? Так, да. Буквально 5 хвилинок ще буде кипіти рулет, готуватися, а потім скуштуємо одразу дві страви. Повірити не можна, ми так швиденько за розмовою шедевр створили. Мистецтво. Я думаю, що це мистецтво. Воно і дієтична, і святкова страва. Да. Окрім цього смаку насиченого, там стільки всього є. От зазвичай чому кажуть, о, знову ця куряча грудка вже набридла, воно сухе і не дуже смачне. А тут така технологія приготування соковито. Та-дам! Шампанського не вистачає. Шампанського. Звичайно, знаєш, за таких обставин дуже важко що зробити? Зупинитися. Тому нам треба від їжі відволіктися піснею. Української хочеться. Буся наша улюблена з дівчатами нашими пісня. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Як гарно, як чутливо, Боже, ти прекрасна. Дякую. Дякую тобі. Декретна відпустка у Естонії триває 166 тижнів, а в Індії матусі мають виходити на роботу після народження дитини вже через 3 місяці. Свого часу, це було вже давно, я не виходила з декретної відпустки. 3 роки, я 3 роки сиділа з Владом, поки він вже у дитячий садочок пішов, і стало якось, знаєте, незручно, треба щось робити. А просто тоді був той час, коли я за фахом не могла влаштуватися на роботу, а я ж інженер-електрик за фахом, нагадаю. І потім, завдяки отаким скрутним на той час обставинам, я знайшла новий напрямок розвитку. Тобто я вийшла на нову зовсім роботу для себе, радіоведучий, і, як то кажуть, пішло-поїхало. Але круто. Я, знаєте, у той час було таке, жінки сиділи по 3 роки, тому що у наших матусь такої можливості не було. І як змінюються часи і ставлення жінок до питання, коли виходити, як то кажуть, з декрету? Надія поділиться своєю проблемою. Та ми їй допоможемо її вирішити. Доброго дня. Дякуємо, що завітали. Розповідайте, як вам у декретній відпустці? Как бы так нормально мені в декретному відпустці. У мене 2 прекрасні дівчинки. Ну от супруг настаивает. Дорогая, пора выходить. Угу. А я вот и не знаю, готова ли я, не готова. Давайте поговоримо, хто, як і коли виходив з декрету. З Робертом для мене це була дуже затяжна декретна відпустка. А з Олівкою я була у декретній відпустці 3 місяці. Перша нагода, так. І ти вже пішла працювати. Ти я що, був теж в декретній відпустці. А, вибач, ти Марина. Також був. Тимур, вибач, що я тебе не запитала. Так. Да, я теж, звісно, був в декретній відпустці. І, відповідно, все це упало на мої плечі, как бы, і мені потрібно було від цього відказатися і бути рядышком вплоть до самих родів, які я також приймав. Як це приємно чути. А як це пояснює, що ви маєте вже йти на роботу? Може, грошей не вистачає? Мені, до речі, мій перший чоловік і казав, треба йти працювати, заробляти гроші. Що таке? Ні, а може бути, він був старої закалки. Пам'ятаєте, як 2 тижні вже преступлення, якщо ти не працюєш. Він думав, що я туди як. Ні, ну я от не розумію, я ж все одно сиджу вдома, я роблю всю домашню роботу. Разве йому плохо? Він приходить з роботи, їда готова, убрана, діти теж в порядку. А він говорить, ні, дорога, ну треба йти. Вже дитина 3 роки ходить у дитячий садочок? Ні, ще не ходить. А, ви не віддавали, ні, тобто ви вдома з дитинкою? Да. Вам так зручно? Ну, подумайте. Я просто привыкла. 3 года з одной, 3 года з другой. Вроде би все хорошо, вроде би все вже сложилось. Почему он просит меня выйти? А до скандалів ще не доходить? Нет, у меня муж не скандальный, мне в этом повезло, но он такое систематически напоминает. Надь, скажите, пожалуйста, а как часто лично вы задумывались о том, чтобы неплохо было выйти на работу? Ну, это ж полностью опять все менять. Прошло уже определенное количество времени, коллектив уже практически поменялся, и мне заново приходить, заново со всеми знакомиться. Также структура у нас в банке поменялась уже полностью, мне заново надо будет все изучать. Вы слышите, о чем вы говорите? О своих страхах. Точно. Так. И согласитесь, муж к этому не имеет никакого отношения, это ваши страхи. Возможно. Ваши страхи, чтобы с ними справиться, их сначала четко нужно для себя обозначить. Страхи присутствуют. И мне бы хотелось поговорить с психологом на эту тему. Звісно, вихід з декрету – це стресова ситуація для кожної жінки. Спонсор показу – Беліса. Спокій у будь-якій ситуації. Ми составимо таблицю, назовемо її «Карта страхов». В этой таблице будет 3 колонки. Первая колонка – это страх, который вы определяете для себя. Чего я боюсь? Вторая колонка – это что можно сделать для того, чтобы этот страх преодолеть? Что я должна сделать, чтобы мне легче было? И третья колоночка – это сроки, в которые вы должны будете это сделать. Давайте мы с вами зафиксируем первый страх. Не найти общий язык с коллективом. Ага. Как вы думаете, что для этого можно было сделать, чтобы вам проще было? Познакомиться, наверное, со всеми. Вот я бы настоятельно вам порекомендовала хотя бы раз в неделю походить на ваше рабочее место. Найти для этого время, для того, чтобы влиться, посмотреть и узнать этих новых людей. Ты маешь на увазе еще до того, как Надія повернеться? Безусловно. А, как деточок у дитячий садочек? Конечно. Спочатку на 2 годинки? Конечно.
В неформальной обстановке познакомиться будет легче. Выделите еще свой страх. Я потеряла квалификацию. О, утрата квалификации. Каким образом можно это восполнить? Начать раз в неделю, раз в день. Допустим, тратить по часу, по два. Сходить на какие-то курсы повышения квалификации, семинары, которые этими посвящены. Переступить страх боязни, что я буду знать меньше, чем другие, потому что туда ходят такие же люди. Есть ли еще какие-то страхи, которые вы опасаетесь? Да, есть. До декрета я ходила на каблуках, в юбке, а уйдя в декрет, встала, одела и пошла. Плюс я немножко поправилась. Трішечки. Не дуже, ну правда, це ж не критично. Ви гарно виглядаєте, ну що ви таке кажете? Я от зараз дивлюсь на вас і думаю, боже, ця жінка народила двох дітей. І не фітнес-тренер. І не фітнес-тренер, і дуже чудово, ви чудово виглядаєте, чесно. Если вы боитесь, что вы потеряли форму, вам-то лучше знать, какую форму вы хотите иметь. Тогда вы сделайте все очень просто. Сходите в спортзал. Это позволит вам получить уверенность. Можно не ходить в спортзал и заниматься дома. В прекрасной форме быть. Для этого достаточно всего лишь трех упражнений. Это могут быть приседания. Я вам покажу просто обычные приседания. Вы можете приседать? Да, приседание, да. Ну что, приседание, да, как на стулочку садитесь. Все треба брати как на табуреточку. Как на табуреточку садитесь. Бати фитнес-тренерів. Дивіться, поставити ноги на ширині плечей. І відводити сідниці назад. Тобто трішечки торкатися сідницями дивану. І коли коліна... ви піднімаєтесь, ви підтягуєте сідниці, напружуєте їх. Що я сиджу? Коліна не виводити за носки. Присідаємо не швидко, медленно вдох. Выдох, фух, задержали секундочку, обратили внимание умственно, да, почувствовали ягодички, напряженные ножки, снова вдох, нежненько, выдох, фух, задержали. Ты седаешь, я бачила. Правильно. Коли ты торкаешься сидницами, так важче. А в следующий раз ножки поставьте вместе. Раз ты торкнулась легенько, так важче. А еще в следующий раз поставьте широко, и таким образом будет вся ножка развиваться. Мы вышли из декрету. Да. Молодцы. Наклончики – это следующее упражнение. Наклоны мы выполняем. Ножки вместе могут быть широко, на ширине плеч нужно периодически менять. Это тоже влияет на развитие ягодичек. Что бы вы ни делали, спинка всегда выгнута. Для того, чтобы не пошкодить. А то так можно и не войти в декрет. Что-то я бачу завився. Давай еще, может, сделаем відтискання. Отжимания. Это третье упражнение. Это три упражнения, на которых держится весь спорт. Так, поехали. Широкие відтискання. Ширше ручки поставили и очень пыль. Хорошо Мариночка показывает. Это может быть всего лишь три подхода, но делайте это ежедневно. И еще один страх. Это страх, что зовнішність не відповідає тому, що відбувається в офісі. Цей страх ми теж подолаємо. І для цього я запрошую вас, Надія, у кімнату сюрприз. А от і Жан, здравствуйте, дорогие мои. Жан, очень приятно. Надежда. Класс. Жан, подберите мне, пожалуйста, хорошую одежду, чтобы я выглядела элегантно, стильно и красиво. Вы по адресу, потому что по-другому мы просто не умеем. На жаль, Надія не може дозволити собі яскравих речей, бо працює в банку. Жанна, що ти їй запропонуєш? Я предлагаю для начала сразу вас одеть в базовую платье-футляр. Это строго, это красиво, а потом уже поиграем и посмотрим, чего нам не хватает, чем можно это разбавить и немножко омоднить. Ми чекаємо на тебе. Якщо жінка, от як Надія, повертається до офісу, ми розуміємо, у банківських клерків суворий і через це доволі нудний дрес-код. Не можна носити яскравих квітчастих блузок з візерунками. Не можна надягати спідниць вищих від коліна. Штани тільки якщо зі стрілками. Сукні з відкритою спиною чи кольорове взуття взагалі табу. Абсолютно. Потому мы берем вот белые рубашки, платье-футляр, юбка, блузка, гольф. Хоч ми і підбираємо Надії стриманий банківський одяг, чи можна додати до цього образу трішки барв? Если мы говорим о зимнем времени, что это цвета приглушенные, но тем не менее можно позволить себе бургунди, красный. Зустрічаємо Надію, вона вже готова. Ой, яка... Слухай, вона у нас як попелюшечка, нема черевичка в неї. Осталось, да. Надежда, просим вас добавить каблук. Надежда, признавайтесь, когда последний раз на каблуках ходили? Наверное, когда была последний раз на работе. Так вы же можете подивитися на себе. Взгляните, Надежда, конечно. Может, не сподобається? Боже, ну так, это же совсем другое дело.
Мне кажется, я так даже худее стала. Такая абсолютно, стройная. Да. Струнка. Струнка. Это вообще. Попробуем одеть эту блузку под платье-футляр. Отже, снова переодягаться. Дочекаемся. Это будет легкая деталь, но мы чуть-чуть освежим ее, сделаем более представительной, как для банка, чтобы сразу все выписывали кредиты на миллионы денег. До речи, от на кого мы можем рівнятися або брати за приклад? В тебе є топ-5 стильних жінок ділового модного напрямку. Мені дуже подобається Вікторія Бекхем. І вона, як ніхто, любить совміщати діловий стиль в своєму повседневному гардеробі. Із наших мені, звісно, подобається, як совміщає і преподносить свій стиль Світлана Лобода. Вона, наприклад, носить якісь удлинені піджаки великі. Ще! Так. Я думаю, что вас можно брать за пример, потому что действительно все тенденции – это яркие аксессуары, это брючный костюм, правильная длина брюк, дякую, подуженная вниз, каблучок, очень нейтральные лаковые лодочки. Мне кажется, все красиво, элегантно, главное, со вкусом и подчеркивает женственность и не отвлекает от дела. Ой, навіщо стільки компліментів? А Надія вже готова знов вийти до нас? Шикарно. Клас. Можна? Клас, так, конечно. Надежда, одразу жерветься до дзеркала. Клас. Клас. Не мов би і не пішла у декрет, правда? Мені кажется, що я прямо аж помолоділа. Ви похожі зараз на студентку, да? І це ще не все. Які у нас ще є варіанти? Ми можемо додати сюди верх, наприклад, піджак. Ага. Во-первых, мы привносим цвет. Это фасон, который... Это игривые рюшики на спине даже. Можем себе позволить. То есть мы разбавляем классическое представление офисного стиля цветом и кроем. Давайте посмотрим, как это будет выглядеть. Да. Правильный подобранный крой жакета может... нам помочь скорректировать фигуру, если есть какие-то, да, недочеты. Цей пиджак одночасно и яскравый, и такий, что не порушує банківського дрес-коду. Класс, мне очень нравится. Красивые, видите, интересные крои лацканы пиджака. Мы показываем фигуру. Так ты зараз просто говоришь и не даешь ей подивитися на себе. Вона ж цього дуже-дуже хоче. Там такое зеркало. Барабанная дробь. Там-там. Прошу. Вы знаете, цвет такой. Я никогда такого не носила, но мне кажется, он не идет, да, и для банка это то, что надо. Да. Якщо у вас на роботі немає такого суворого дрес-коду, як у Надії, то в цьому сезоні ви можете вдягти трендові прямі штани з лампасами, темну спідницю за коліно з оксамитової тканини, сорочки з прозорими вставками на спині чи рукавах. Мені дуже подобається, класно, як ти сприймаєш ці зміни з вдячністю, з радістю, і хочеться ще і ще щось приємне для тебе зробити. І в мене є ідея. Як ти думаєш, Жан, не завадить наші прекрасні Надії макіяж? Абсолютно. Я думаю, це от той штрих, який треба привнести. Дякуємо тобі дуже. Спасибо. Я завжди дуже допоміг. А до нас приєднується зараз візажист Ганна Ковтун. Я с радостью помогу почувствовать себя с помощью макияжа более привлекательной, более уверенной. Я предлагаю все-таки начать с прически, да, наше преображение, поэтому, пожалуйста, присаживайтесь. Мы условно можем поделить волосы на две половины. Можно создать фактуру и объем добавить с помощью вот таких вот легких плетений, которые займут минимум времени. Надюша, які зачіски малим робите? А, пліту, да. Їм пліту, віночки пліту, колосочки пліту. Тобто і собі зможете зробити, я правильно? Я думаю, да. Да, для ділового стиля зібрані волосся – це те, що потрібно. Далі у нас йдуть абсолютно класичні косички. Треба дві? Да. Я тоді допоможу. А хвостик там на кінчику залишати чи до кінця? Можна оставити, а можна... вот так вот с помощью резиночки в конце заколоть. Угу. Залишаю. Просто, да. Угу. Спасибо. Дальше мы эти две косички просто формируем как в форме корзиночки. Очень хаотично перекрываем просто наш пробор и резинки. И я думаю, он достаточно простой, чтобы Надежда повторила это сама. Так, и в дома можно так. Правда, треба мати таку довжину волосся, як у Надії. Або по плечи, принаймні, отак. Перед макияжем я рекомендую контрастное умывание и заканчиваем, конечно, обязательно холодной водой. И мы переходим к нанесению что-то между
увлажняющего крема и праймера с легким мерцанием. Это придаст нашей коже легкое такое свечение и сияние, после чего мы переходим к нанесению консилера. В общем, мы наносим консилер, да, под глазки в форме треугольничка. Сюда заходим под носик, убираем все наши сосудики, венки, какие-то синячки, покраснения, если они у вас есть на коже. Нині, аби придбати декоративну косметику, не потрібно навіть виходити з дому. Є спеціальні інтернет-сайти, де можна замовити товар, а далі лише чекати доставки. Так как Надежда уже подготовлена, поэтому я сразу буду переходить к нанесению румян для того, чтобы создать объем нашему лицу и придать ему свежесть. Наносим мы их на яблоко щечки. Вот сюда мы такими легкими похлопывающими движениями в форме зигзага вот так уходим на скулу. Придаем такой естественный румянец, который в наше время, к сожалению, редко когда увидишь. Немножко я еще рекомендую слегка перейти остатками, которые у вас остались на пальчике, на лобовую часть, где-то до середины брови. Румяне чоло? А навіщо це? Ну, это как бы сделает нам форму, объем, да, придаст. Также я рекомендую эти же румяна нанести на верхнее веко, немножко вот по складочке, что придает тоже свежий сразу взгляд, уже есть объем. Брови – это наше такое мимическое наше оружие. Для бровей я рекомендую использовать оттеночный и фиксирующий гель. Это очень легко, и каждая девушка может с ним справиться. Мы просто по волоскам, по нашей форме, уходящими движениями к виску тонируем уже имеющиеся волоски, да, на брови. Делаем немножечко коррекцию лица с помощью контурирующих средств, немного сероватых оттенков. Подчеркиваем как бы наше яблочко, которое мы освежили, да, за счет персиковых оттенков. Дальше мы можем прокрасить реснички. Мы подводим нашу кисточку прямо под корень ресниц, завивая уже их этим. И немножечко касаемся самой линии ресниц, и у нас становится более четче и выразительный глаз. В деловом макияже вообще бы рекомендовала использовать тинт. Это такая жидкость, которая матирует, закрашивает, не растекается, не блестит и долго держится. Да. Тинт можно немножечко заходить за контур губ, что увеличит губы и придаст им такую припухлость. 60 хвилин не минуло, а ми вже закінчили з макіяжем і зачіскою. І це прекрасно, тому що у Надії буде доволі напружений графік роботи. Красунька наша, ти маєш подивитися, звичайно, бо найголовніше, як тобі, до вподоби чи ні? Супер! Ідеальна ділова жінка. Мені кажеться, мені дуже подобається. Спасибо большое, спасибо. Я вернулась прошлое в будущее, то есть не отступила назад, а как-то сделала большой шаг вперед к новому этапу своей жизни. Є в тебе така ідея ще спробувати відмовити чоловіка, щоб він випроваджував тебе на роботу? І залишитися все ж таки вдома ще на півроку? Та ні, ну смотрите, я так вигляжу замечательно, мені вже прям як завтра хочеться на роботу. Я дуже рада, що ми тобі допомогли і багатьом жінкам, які вагаються, чи виходити на роботу. Їм заважають лише власні страхи. Подолайте їх, і все буде добре, як у нашій Надії. Дякую. Спасибо. Дякую, рада, що з тобою познайомилися. А я до наших гостей повертаюся. Спасибо. Всього доброго. Отже, ми знов повертаємося до нашої головної теми. І зараз дізнаємося, чи буде нарешті безпечним дитячий майданчик, який досліджували наші експерти. Олександро, повертайтеся до нас, будь ласка. Але перш ніж ми продовжимо, питання до Мариночки. З донечкою гуляєш на сучасному дитячому майданчику. Так. А чи знаєш ти, які небезпеки там криються? Ну, на сучасній, да, площадці, чого я боюсь качель. Які що... батьки в усі часи? Це отака явна небезпека, але ви будете шоковані через приховані небезпеки на сучасних, здавалося б, безпечних дитячих майданчиках. Для того, щоб це з'ясувати, я запросила експерта з хімічної безпеки Дениса Павловського. Вітаємо вас, Дениса. Як так сталося у сучасному житті, що хімічна безпека і дитячий майданчик в одному реченні? Так, справді, є прихована загроза і є так званий прихований вбивця. Це фарба.
Як таке може бути? Дитячий майданчик і небезпечна фарба. Фарба в своєму складі містить свинець. Боже, я як мама не замислювалася. Ще в Україні такі дуже завишені норми. Ми робили дослідження фарб. Відбиралися фарби для аналізу з трьох міст України. Це Київ, Харків і Дніпро. Серед цих фарб були фарби білого, жовтого і червоного кольорів. І нові дитячі майданчики, вони пофарбовані в основному 90% – це фарбами жовтого та червоного кольорів, саме таких яскравих кольорів. За результатами дослідження, 53% жовтих фарб і 35% червоних фарб, вони містять свинець в концентраціях, які перевищують в 100-300 разів. Це жах. Як це може вплинути на здоров'я дітлахів? Всесвітня організація охорони здоров'я класифікується таке захворювання, як розумова відсталість, причинена свинцем. І, на превеликий жаль, наші діти, вони не знають про це, і наші батьки не знають про це. Я більше скажу, навіть наш уряд до кінця не знає про таку проблему. В принципі, в високорозвинених країнах такі заборони існують. Цей свинець, він що, випаровується? Чи дитина має торкатися? От як воно? Безпосередній контакт. Дитина торкається, фарба стирається, вона потрапляє до організму. Потрібно робити аналізи крові дитини на рівень свинцю. Ми розуміємо, що це фарби побутового призначення. А як визначити? Там у складі написано буде щось? Ви знаєте, в рамках нашого дослідження, так. Із 53 зразків, 8 зразків фарб, там, де написано, немає свинцю. Його дійсно, результат дослідження підтвердив, що його немає. А чому ж тоді виробники дитячих майданчиків використовують зі свинцем? Вона більш стійка чи більш дешева? Вони не порушують національного законодавства. Але, розумієте, але є виробники, і вони добровільно замінюють свинець на оксиди титану. Вони дорожчі. Але дорожче. Вони безпечніші. Просто що дорожче. А що ж робити тоді батькам? Ми можемо звернутися до виробника і запитати, якою фарбою він фарбував. Припустимо, є свинець. Нам потрібно мінімізувати цей контакт, правильно? Як контакт? Тобто контакт руками. Полотенечко так. От, ні. Можна, наприклад, зачистити те покриття і нанести фарбу, наприклад, безсвинцеву, яку ми знаємо, що там немає свинцю. А вона ми продається. Маємо право на це? Ми знаємо роботу наших ЖЕКів. Відповідно, ну кому залишається рятувати наших дітей? Безпосередньо нашим батькам. Саме так, відповідальність і на батьках, і тому наша ініціативна група звернулася до ЖКГ. Увага на екран. Розлючені батьки з двору, де розміщено небезпечний майданчик, разом з юристом прийшли озвучити свої скарги начальниці ЖЕКу. Ми можемо зайти до вас на прийом? Ми просто заяви. Повинні нас пустити. Прийшли на прийом з приводу дитячого майданчика. Який будинок? Пітерська 4. Пітерська 4. Чи відноситься він до вас на балансі? Дитячі майданчики, я так розумію, вони повинні бути в нас на балансі. Так, якщо це ваше, чи ви там не прибираєте? От ми тільки що там з дітьми гулялись, там мусор, там ніхто не вбирає. Ну, я думаю, що просто може, що до вашого будинку ще не дійшли. Відповідно до правил благоустрою, повинні дитячі майданчики не тільки обстежуватись, це повинно засвідчуватися з актом. Акт проведених робіт должен бути. У мене немає ще нічого. Акту перевірки дитячого майданчика, як і передбачали, немає. Та стається щось неймовірне. Начальниця ЖЕКу, не сперечаючись, вирішує піти батькам на зустріч. Я б хотіла навіть піти на той майданчик з вами, подивитися, який той майданчик. Ми можемо сходити. Я думала, чоловік буде закриватися, прятатися, буде в негативі, а вийшло все наоборот. Роман Копитін ще раз показує всі небезпеки дитячого майданчика, але цього разу вже персонально начальниці ЖЕКу. Інженер має прийти місцевий. У нього це займе 3 хвилини обійти і подивитися, а нічого не відкрутилось, та розхиталось. Це просто елементарні такі речі. Бажання батьків, які вони хочуть на цьому дитячому майданчику, ми їх виконаємо. Я думаю, на наступні неділі. Ви нам обіцяєте, що ви все зробите, да? Ми вам повіримо. Я не ожидала, что директор выйдет на площадку, пройдет вместе с нами, посмотрится и будет соглашаться со всеми нашими требованиями. Чи виконає начальниця ЖЕКу обіцянку, ще дізнаємось. А доти Роман Копитін огороджує небезпечну територію стрічкою. Вікторія, ми чекаємо на ваші коментарі. По-перше, треба звертатися до ЖЕКу. Треба написати заяву. Це не обов'язково має бути колективна заява. Не обов'язково вона має бути складена юристом. В ній повинні бути вказані такі моменти, до кого ми звертаємось, що ми хочемо, хто звертається обов'язково, тому що анонімна заява не буде розглянута. І вказати, на яку адресу чи куди ми бажаємо отримати відповідь. Все. Якщо
Ми надаємо якийсь певний строк, зазвичай він становить 15 днів. Якщо в цей строк нам не відповіли, ми маємо скаржитись. В цьому конкретному випадку ми можемо поскаржитись в управління благоустрою міста Києва. І вони мають вплив на начальника ЖЕКа, вони можуть притягнути її до відповідальності. Ще можна зателефонувати в контактний міський центр міста Києва. Там теж відреагують навіть на усне звернення. В итоге, когда доходит все дело до суда, правда является только то, что было написано. Поэтому очень важно писать. Ще я хочу додати, що на прийому начальника ЖЕКа батьки мають запитати акт обстеження цих майданчиків. Тому що він має бути проведений регулярно, двічі на рік, восени і весні, має бути складений акт. Наші активісти, як ми бачили, домовилися з керівницею ЖКГ. І безумовно, ми її проконтролюємо, що сталося через тиждень. Площадка. Пришли сюда, хотели поиграть с ребенком, но она свежевыкрашенная. Запах краски даже слышен. Кстати, про свинец мы у начальницы ЖЭКа спросили. Его в этой краске нет. Сделали так называемые амортизаторы в этой качели, шину поставили. На этом этапе все выполнено, как и обещали. Видите, заборчик закрыли со стороны дороги. На площадке довольно-таки убрано, песочек почищенный, видно, что подметали. Мусорник чистый. Ой, и лавочку поменяли. Досточку, панельку поменяли. Действительно, были сделаны некоторые изменения технического состояния площадки, которые сделали ее более безопасной. Хотелось бы, чтобы они производились, это техосмотр площадки, как техосмотр автомобиля, производился регулярно. А батьки вже задоволені. Ну, правда, наскільки ж це приємно бачити, що є результат спільних зусиль для того, щоб діточки були і веселі, і здорові. Олександре, ви стільки інформації почули, були з нами сьогодні, за всім спостерігали. Як ваші враження, які ви висновки зробили? Після таких історій, які тільки що бачила в нашій студії, я сделала все-таки, что есть смысл обращаться в ЖЭКи, стучаться в двери, писать, обязательно писать, как вы сказали. Вот. Объединяться с родителями тоже, что это может быть больше людей, больше эффекта создаст, как говорится. То есть я смысл увидела в этом. Спасибо большое. Мы дізналися сьогодні багато нового, а найголовніше – переконалися вкотре, що якщо об'єднати зусилля людей, які зацікавлені у чомусь, на благо, наприклад, наших дітей, то все буде добре, я в цьому переконана. Дякую вам дуже за допомогу, шановні експерти. Дякую.